Чому Шумахера виписали з лікарні? Яка небезпечна хвороба поширюється в США? І чи варто скасовувати поїздки в Грецію через пожежу на відомому туристичному острові? Про це та інше далі в нашому огляді. Всесвітній потоп регіонального масштабу. В Іспанії через зливу затопило центральну автономну спільноту Мадрид. Вулиці перетворилися на річки в містечках поблизу столиці. Вода розмила дороги, залила будинки та крамниці. Речі буквально плавають в оселях іспанців. 3,5 тисячі людей вже відселили. Руйнівні зливи затопили цей регіон вдруге за місяць. Натомість Греція потерпає від лісових пожеж. Вогонь вирує на популярному серед туристів острові Закінф в Іоничному морі і вже підступив до населених пунктів. Сильний вітер сприяє поширенню пожежі, тож вогнеборці поки що не можуть узяти займання під контроль. Згоріла щонайменше одна будівля. Населення і туристів евакуюють з небезпечної зони. На Закінф перекидають додаткові пожежні підрозділи з інших регіонів Греції. Небезпечна хвороба поширюється в США. Там зареєстрували понад 10 випадків зараження людей вірусом східного енцефаломієліту коней. Двоє померло. Небезпечну інфекцію розносять комарі. Вона може завдати суттєвої шкоди поголів'ю коней, а в разі зараження людини призводить до незворотніх змін у мозку. Лікарі радять захищатися від укусів комарів і боротися з осередками розмноження цих комах. Понад 2 тисячі ембріонів у будинку. На таку знахідку натрапили родичі померлого в американському штаті Індіана лікаря під час огляду його оселі. Ульріх Кропфел працював у клініці, що займалася абортами у місті Саут-Бенд. Раніше мав проблеми із законом. 2016 року він втратив лікарську ліцензію через аборт 13-річної дівчинці без згоди на те її батьків. Наразі поліція встановлює, навіщо чоловік зберігав зародки, які за законом необхідно було піддати кремації чи захоронити. Коти, які гуляють самі по собі. На вулицях індійського міста Джунаганг помітили 7 левів. Група тварин блукала містом уночі, лякаючи перехожих. На думку місцевих лісників, хижаки прийшли в місто з гірського масиву неподалік. Імовірно, через Джунаганг пролягає маршрут левів. Вони часто навідуються вночі в місто, а на світанку повертаються в ліс. З вітерцем у майбутнє. В Парижі на Сені почали випробовувати летюче таксі. Воно має стати безпечною для довкілля альтернативою сервісного транспорту, яка дещо розвантажить вулиці французької столиці. Машина працює на електриці і розвиває швидкість до 33 кілометрів на годину. Якщо тестування пройде вдало, таке таксі кататиме пасажирів у Парижі вже з наступної весни. Міхаель Шумахер пройшов курс експериментального лікування в паризькій клініці. Йому зробили переливання крові зі стовбуровими клітинами, повідомив в ефірі французького телеканалу BFM TV журналіст Жан-Мішель Декюжі. Останнім часом у пресі почастішали чутки про стан здоров'я семиразового чемпіона Формули-1, однак без підтвердження з боку медиків чи рідних Шумахера. Спортсмен отримав серйозну черепно-мозкову травму 6 років тому під час катання на лижах і впав у кому. Відтоді жодного разу на публіці не з'являвся. Тож ще досі гонщик у комі і який реальний стан його здоров'я – невідомо.